Гайда. Б'є, ну! О, давай. Гайда, Вілка, гайда! Б'є! Гайда! Б'є! Гайда! Так, дай я розчепив. Тепер цей розчіпаю. І гайда! Юлечка. Поки буду гній грузити. Але так уже нагружу гніти і буду вести гній з нього. Чим така кобилка? Не кусає. Деколи мусить кусити, але діду дає кулакати. Це далі не кусає. Оцей запах мою. Роботу робиш і здоров'ясь і всяких хвороб шкідливих. Отака то справа. Збирай вітаміни або соки. Сьогодні робота корисна. Все, тепер вже можна далі працювати. Є! Фрік! Я туди якраз їду. Направо. Гайда! Гайда!
Є! Раз отих котиків там називається нам готує. Це і так. Заводиться. Є. Ай. О, ці бджоли. Збирають мід. Там. Даємо гарну столу. Є! Юга! Гайка, гайка! Гай!
тут інакше, проблема. Haydi. Вишня. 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 Паш. Haydi, haydi. Если я своим стану чистить. Дуже малесенька. А то що, велика не така сама? Ні. Складаю троє. Угу. Візерунок не вийде, бо там у вас якраз не написано. Ну, але ти і так вже професіонал. Ага. Під вищим розрядом. Що таке? Правильно, правильно.
речі, Валя дзвонила. А як? Край. Мама так довела. Та й так має бути, добре. Але тут довше. Ні, мені. А край. якби се. То все годиться. То в гонорах буде, як на сказці. А він так Так, робив. сну треба говорити. Так, Ніночко, ти ходити треба. Я вже договорилася, знаєш. Що мелиться, то все добре. Я там чорний банан не забула. Ма, Тихо. Репоїль. є тато. Чути йде. Нічого я не брала. Яке коричневе? Ви що, гад? Це бордове цього. Ма. Дати вам коректор, бо це все стерли? Такі всі процеси. Я сильненько посиділа. Ей ти сильно. А чому так мало пив?
чую. А чого тепер не можна сьогодні? Перебаю. Там мама ще файно постригала. Гонор це як багатий. В багатстві буде. Носити буду. Що то гонорова людина буде. Ну, все веселе. Що таке стрибати? Це чула слово стрибати. Ну так, глухе, це усім людям інтересно. Боже, люди хотіли там до свята якогось кожух, ще до чогось. Ти, мама. Що ви казали, моя, як ви казали? Марічко, Якби ж я не любила кожухи шиті. Та що ж та, ну це дві робила. Ну, але я не любила. Є тепер в мене на кожух. А ви як зробили? Є. А мені вдалося. Так ось під цілий день сидиш в хаті. Ти шиєш. Там коричневий, правильно чи ще? Коричневий, а тут що, жовтий? А тут червоний, а тут що, жовтий? Ні, тут мав бути жовтий. Так, маленький. Наші тут є. А що це? Червоний. Три. Що чехаєш? Це Марічка собі, Марічка.
Сань? Так, тоді я покопаю траву. Файна і така. Я вже давно любила птицю. Тепер тут я сама. До мене. Тільки давно на коні. Би ти знала, це ж Вічка. Вічка. А не пусти, не буду взяла ці дошки. Тільки машина стояла. Дай гроші. Є! Гай! Гай! Є! Є!